Пізнання живої природи. Гурток юних біологів Харківського зоопарку продовжує залучати школярів до процесу пізнання тваринного світу. Фахівці зоосаду кажуть, що тісне спілкування з братами меншими дає привід задуматися підростаючому поколінню про вплив людини на природу і тваринний світ. Діти приходять у нас різні. Ми взагалі беремо з 12 років, но у нас есть и младшие, это те, которые очень хотят ухаживать за животными, и в виде исключения иногда берем и малышей. Все дети, которые к нам приходят, во-первых, проходят инструктаж по технике безопасности, это основное. Работаем мы в основном с животными, которые не представляют серьезной опасности. Это птицы, попугаи у нас много, хомяки, дегу, мыши, крысы. Дети не только кормят и убирают, но и приручают животных. Уход за животными очень важен, чтобы обеспечить хорошее качество жизни животных. Они тогда будут здоровы и в хорошем настроении. Я считаю, что при работе с животными нужно относиться к ним с добром, чтобы они также к вам и относились. Потому что животные это все чувствуют. И если к ним относятся по-злому, они тоже будут бросаться, кусаться, не доверять людям. А если по-доброму, они будут с вами дружить, вам доверять. Люди, которые работают с этим животным, должны быть добрыми, уделять этому животному нужное количество времени. Вот, и должны знать об этом животном все. Робочий день юната складається з практичних та теоретичних занять. В практичні входять підготовка їжі для тварин і їх годування. Група юнатів разом з керівниками за бажанням обирають тварин, яких потрібно нагодувати. Одні набирають зерносуміш, моркву, сіну, воду йдуть годувати кроликів. Інші збираються в зимовий сад прибирати, годувати і міняти воду у папуг та мініатюрних лисичок-феників. Є серед юнатів і бажаючі доглянути за дрібними гризунами. Потім у юних зоологів починаються теоретичні заняття – лекції. Цього разу за темою «Великі котячі роду пантера». Діти почули розповідь про левів, тигрів, леопардів, ягуарів та ірбісів. Фахівці Харківського зоопарку кажуть, що такі заняття дуже важливі, бо діти отримають нові знання про живу природу. Очень важно, я считаю, вообще общение с животными для детей, потому что, во-первых, они понимают, что это не игрушка. Каждому животному нужен определенный уход, его, за ним нужно убирать, его нужно кормить, с ним нужно общаться. И это воспитывает ответственное отношение вообще к миру, к окружающим. И это очень важно, действительно. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя.